Ольга Супрун очолює службу психологічного забезпечення військової частини 3033 Національної гвардії України, що у Запоріжжі. Розповідає, її щоденна робота – регулювання психоемоційного стану членів особового складу. Кожен день ми проводимо заходи, які спрямовані на підтримку особового складу та вдосконалення їхніх навичок щодо саморегуляції своїх емоційних станів для якісного виконання завдань, які покладені на них за призначенням. Захід щорічний. Участь у навчально-методичних зборах взяли психологи Збройних сил України та Національної гвардії з військових частин Одеської, Херсонської, Запорізької та Миколаївської областей. Це всі психологи, які більшість із них безпосередньо приймали участь у бойових діях на сході нашої країни і безпосередньо являються учасниками АТО, і також вони проводять психологічний супровід як в зоні проведення бойових дій, так і після повернення звідти. Головна мета кожного психолога – стабільний емоційний стан військових, каже начальник служби психологічного забезпечення військової частини 3039 Національної гвардії України Леонід Комісов. Навчально-методичні збори – можливість поглибити знання та розширити набір методик. Ми будемо обговорювати, обмінюватися техніками проведення психологічної роботи із військовослужбовцями, також поділимося своїми якимись напрацюваннями із психологами центру, а психологи центру поділяться з нами, обмінюємося досвідом. Приймали захід у Миколаївському центрі підтримки внутрішньопереміщених осіб та ветеранів антитерористичної операції, який відкрили минулого року. У комунальній установі надають комплекс психологічних послуг як діючим, так і колишнім військовим. Участь у навчально-методичних зборах взяли 4 фахівці центру. Кожна зустріч вона повинна принести якийсь збільшений коефіцієнт корисної дії наших і все. Я бачу про саму підготовку і ті люди, які прийшли, я бачу їх настрій, очікування великі. Збори тривали 4,5 години. Володимир Степанов, Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.